Франківські чиновники пропонують змінити умови видачі містобудівних дозволів. Забудовників зобов'яжуть виділяти у проєкті місця під контейнери для сміття та озеленювати територію. Інакше дозволів не даватимуть. Про проблеми та досягнення з озеленення обласного центру розповів головний комунальник Михайло Смушак. Оксана Гуменяк з подробицями. У Франківську цьогоріч висадили на 200 більше дерев, ніж торік. Комунальники розширили відстань між ними та оновили огородження молодих саджанців. Однак є проблеми за доглядом дерев, каже головний комунальник Франківська Михайло Смушак. Люди не лише їх ламають, а ще й крадуть. Є дерева, які не прижилися, на жаль. Кожного року їх в нас є десь 15-20%, на жаль. Не приживається воно в силу різних обставин. Погано поливає. І погано поливаємо інколи, є такі моменти, але найбільша наша проблема – це є, на жаль, вандалізм. Дуже і дуже багато дерев ламається. Ламається буквально за останні десь так в межах місяця, то десь близько 20 дерев в місті поламали, причому вже дерев бачимо таких великих, сформованих. І це дуже сумно, на жаль, що такі речі у нас відбуваються. І крадуть дерева багато, ялинки нас крадуть особливо, які ми садимо. Михайло Смушак запропонував посадовцям створити у Івано-Франківську окреме комунальне підприємство, яке займатиметься озелененням, а також розробити дендроплан. Однак для цього потрібні кошти та фахівці. Грошей, запевнили урядники, наразі немає. У нас є зелене господарство, але це не є комунальне підприємство. Власне, Івано-Франківськ, ми дивилися, чи не єдиний обласний центр, де немає такого спеціалізованого підприємства. Тому що те посаджене дерево, рік воно буде доглядатися тим, хто його посадив, потім кожного року виграє якийсь інший суб'єкт тендер, відповідно, він до кінця року відбув, а потім він про те дерево забуває, тобто йому головне протягом року якось якимось чином виконати ті умови, а необхідно, щоб був господар, який буде вести, і буде відповідно дотримуватися концепції загалом виконання дендроплану міста. Грошей нема. А наступний рік ще менше, так що тримайтеся. Дякуйте, що зарплату платимо, премію, надбавки і там що там ще. Є резерв. А ще франківських забудівників зобов'яжуть створювати відпочинкові або зони озеленення біля новобудов. Якщо цього не робитимуть, їм просто не видаватимуть містобудівних дозволів, кажуть чиновники. Дуже сумно, коли в нас здаються величезні торгові центри, де й величезні площі, і там немає жодного дерева біля цього, немає жодного озеленення. Відповідно, так само переобладнюється. От ми зараз ввели доріжку нашу на Довженка, зіпсував забудівник, який собі просто там взяв, зробив парковку, замість того, що у нас було передбачено, там зелена зона. Також у Франківську потрібно припинити обрізку дерев на прохання мешканців, каже очільник профільного департаменту. Робитиметься лише за згодою 50% людей.